Сьогодні Генштаб звітував про хід мобілізації. Кажуть, за третину часу виконали вже половину плану. Констатують, що до війська йде понад 4 тисячі добровольців. Це кожен десятий з мобілізованих. Подробиці в репортажі Євгенії Овчинникової. Сьогодні минає місяць від початку хвилі мобілізації. Це третина запланованого терміну. Від служіння батьківщині масово ніхто не відмовляється. Така інформація – це продукт антиукраїнської пропаганди. Кожен десятий мобілізований – доброволець. На цьому сьогодні наголошували у Кабінеті міністрів України представники Генерального штабу та Міністерства оборони. Журналістів також запевнили, що перекосів по регіонах мобілізації немає. В кожній області з тисячі людей призивають 25. Виняток зробили хіба що для Донбасу зі зрозумілих причин. У Міноборони кажуть, що мобілізовані забезпечені всім необхідним. Крім того, наразі триває міжвідомче погодження документа про надання статусу учасників АТО добровольцям, які стали військовослужбовцями Збройних сил. Станом на вчорашній день Міністерство оборони України відповідний проєкт нормативного акту погодило. Тобто людина, яка захищала свою державу, вона тим самим встановлюється процедура, щоб вона отримала певний рівень соціального захисту, пільг. Учасникам бойових дій в зоні АТО також обіцяють підвищити грошове забезпечення. Зокрема, за успішне виконання бойового завдання військовий підрозділ тепер отримує премії від 61 до 365 тисяч гривень, а за знищення чи захоплення бойової техніки – від 12 до 240 тисяч. Кожен військовослужбовець отримує підвищення грошового забезпечення. Розмір цього грошового забезпечення складає щонайменше 3 тисячі гривень за кожен місяць перебування в зоні проведення антитерористичної операції. Якщо військовослужбовець безпосередньо бере участь в бойових діях, йому виплачується додаткова грошова нагорода у розмірі 1000 гривень за кожен день. В Міноборони також нагадали, що цього року відновлюється призов до армії. Очікують, що лаву поповняться на 40 тисяч призовників. Військовослужбовці строкової служби в район проведення антитерористичної операції направлятися не будуть. Це принципова позиція. В держави є достатньо ресурсів, щоб захищати нашу державу, проводити антитерористичну операцію, не підставляючи строковиків під вогонь терористів. Наразі вирішується питання щодо демобілізації військовослужбовців, які пішли воювати під час першої та другої хвилі мобілізації. Однак вже відомо, що при звільненні вони отримують грошову допомогу у розмірі не менш ніж чверті місячного окладу. Євгенія Овчинникова та Андрій Коваль, Факти ICTV.